Буревій на Запоріжжі. Учора під вечір шквальний вітер і сильний дощ паралізували життя цілого селища. Повалені дерева і стовпи, зірвані дахи будівель і пошкоджені електродроти. Як борються із наслідками негоди, знає Сергій Бордюжа. Дмитро Гуль від самого ранку з бензопилою в руках допомагає сусідові впоратися з наслідками вчорашньої негоди. Розпилюємо деревину, вбираємо. Щоб електрики приїхали, поміняли стовп. Ви бачите самі, що стовп розвалився. Повалені дерева і стовпи майже на кожному подвір'ї невеличкої Максимівки. Місцеві жителі кажуть, буревій налетів зненацька і тривав близько 20 хвилин. Та цього вистачило, щоб паралізувати життя селища. Світла немає. З вчорашньої 17:30, як у нас почався буревій, відключили нам електроенергію. І оце на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, ще світла в нас немає. Все село, як кажуть, без електроенергії. В селі проживає 502 чоловіка, 300 домоволодінь. Всі знаходяться без світла. Першими на допомогу прийшли рятувальники. Працювали всю ніч, пиляли дерева, розчищали дороги. Жодна людина не постраждала, травмованих також не було. І це дивом, кажуть місцеві жителі. Наприклад, шифер зі шкільного даху вчора розкидало на десятки метрів. Сьогодні тут незапланований суботник. Ми просто ввечері пройшлись, подивилися на все, і ми зрозуміли, що школу треба спасати, бо вона ніяка була. Тут ще каштан лежав, його аж звідти перекинуло сюди. І ще дрон скоро і впаде з тої криші. На допомогу дітям прийшли дорослі із технікою. Зараз будемо організовувати, куди вивозить. Все розкажуть, куди везти. Не знаю, попросив директор школи, поможи. Приїхав, помагає. Що не на смітник, згодиться в господарстві. А навіщо вам трава? А в нас котельня вугільна. Яких збитків буревій завдав Максимівці, ще не підрахували. Кажуть, зроблять це згодом. Зараз головне – залатати дахи. Адже синоптики попереджають, негода в регіоні триватиме до кінця тижня. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запорізька область.